Пластилінові історії. Пластилінові історії. Я почав спочатку давати дітям ліпити фігурку якоїсь тваринки, але оскільки дехто з дітей дуже швидко-швидко це робив, виникла ідея ліпити продовження. Тобто зліпити історію. Зайчик йшов і прийшов туди. Ця фігурка ми ліпили Лева. Саме тоді з'явився хлопчик, якому було 10 років. За 8 років, це другий раз, коли він з мамою виїжджав до Рівного, тікаючи від бойових дій, рятуючи своє життя. От хлопчику на той момент зараз 10 років, але ось його роботи, вони рівня 4-літньої дитини. Тобто він своїми роботами прямо кричить: «Мені потрібна допомога». Ось такого лева він зліпив. З часом роботи його стали спокійніше, і взагалі всі роботи дитячі наповнились спокоєм. Діти почали просити про допомогу. «В мене не виходить зліпити лапу. Покажіть, як зліпити це. Покажи, як зліпити ось це». Бо спочатку вони були доволі самостійними. Вони не хотіли, щоб їм допомагали. Це різні котики. Такі створіння. Дві жабки, хлопчик і дівчинка. Це ліпила мама. Приходила жінка з маленькою дитиною, і вони ліпили весь свічок. Вони відходили декілька занять. Синій слон з такими чудернацькими вухами, наче він летить на них. Знову віслючок. Ця вся історія реалізувалася в театрі «Ляльок». Почалась. От. Друг мені запропонував таку ідею почати займатися з дітьми, адже в Рівному закриті всі дитячі заклади, є багато переміщених дітей з зони бойових дій, і він мене продонатив на матеріали, це була значна сума. Ми просто сіли, поїхали. Дуже позитивна робота мені подобається, от з дітками ліпили, саме ліпили сову, але вона почалась ціла історія, тобто дівчинка почала ліпити стіл, і сова вирішила наліпити вареників. Притому ліпить вона з шаблею в крилі. Тобто всі діти почали, у всіх сови почали ліпити вареники, вони почали ходити в гості один до одного. Був такий ефект, коли дитина ліпила роботу і знищувала її. Як правило, це були бойові дії. Наприклад, танковий бій. І потім цей танковий бій трансформувався в планети Сонячної системи, на яких жодній не було росіян. От. Теж дівчинка, яка з переселенців, от зліпила рибу таку.
Я дозволяю дітям, якщо вони не хочуть ліпити по темі, ліпити те, що вони бажають. Не обмежую їх в творчості. І ось вона зліпила ось таку класну рибу. Взагалі її робіт дуже багато, вони маленькі, дуже файно виліплені. Спочатку більша частина, основний склад групи дітей були діти із зони бойових дій. Вони ліпили війну. Добавились дітки з Рівного, дітки різного віку. Спочатку я ставив собі обмеження від 6 до 10 років, але оскільки дітей було дуже багато, найбільша кількість, яка була одного разу в цьому невеликому кабінеті, це 17 дітей. Ось ця робота. Це така символічна робота. Це кубик-рубик, кольоровий, гарні кольори, чисте все, але в ньому є секрет. Секрет всередині кубика. В ньому сховане серце з пластиліну. Дуже позитивна робота, дуже хороша дівчинка, дуже талановита, дуже світлі роботи. Я почав брати дітей з 4 років. І з супровідом батьків, найменша учасниця, це була дівчинка 1,5 роки. Роботи були про війну. Але з часом, за 2 тижні, 3 тижні, дитячі роботи ставали дитячими, недорослими, несерйозними. От з часом хлопчик той, який ліпив ось цього льва, його роботи стали спокійніші. Можливо, не такі яскраві, але от вони набували форми. На жаль, останніх робот його немає, він захотів забрати, бо частину робіт він просто тут лишав. Тобто в дитини не було бажання забрати те, що він зліпив. Мишка і пальма. Два динозавра. Віслючок. Один хлопчик постійно, коли він перестав ліпити танки, ракети, був період, коли діти просто ліпили ракети. Казали, що це ракета з ядерною боєголовкою. І от коли він перестав, виліпився, перестав ліпити війну, він сказав, що дуже любить ліпити потяги. І тобто кожен раз це були цілі ЖД-станції з потягів, вагонів. Одна робота його лишилась. Взагалі, якби діти не забирали роботи, то, я думаю, їх просто не було б де складати. Адже робот насправді дуже багато. Є дивні роботи, доволі сюрреалістичні. Це таке от фантастичне створіння. Хтось, коротше, полазив, трохи поламав роботи. Попрошу допомогти. Черепаха-вертоліт. Вентокрил. Віслючок в шарфику. Відпочинок в басейні. Доволі символічно. Польські кольори. Ну і, звісно, ракета.
ракета. Правда, це вже не бойова ракета, це ракета, яка підкоряє простори космосу. Динозаври. Ось такий синій динозавр з зачіскою. Робота дівчинки, яка ходить з перших днів, от, її всього-навсього 4 роки, це жирафа, котра відправилась в подорож на двох рожевих надувних кульках. Якщо про дітей, діти стають дітьми. Це, мабуть, самий класний ефект. Тобто, коли діти прийшли, це були не діти, вони були дорослі. Ну, були розмови про політику, про війну. Дитина в 6 років орієнтувалась в політиці так, як дорослий. Знала, як звати декількох президентів Сполучених Штатів, що вони зробили для України, хто з них зробив який крок для допомоги Україні. Розповідала про політику Німеччини в негативних кольорах. Знала навіть, як звати різних канцлерів. От. А поліпивши, вони стали дітьми. Це саме велике задоволення. Тобто розмови в них поступово перейшли на дитячі теми. Ще була серія занять, де ліпили саме дорослі. От. Їх було небагато, все-таки дорослі потім перестали ходити, бо вони більш закриті. Ми ліпили відомого півника. Ніше шукали форми. Не прив'язувались саме до таких ось, такий півник. Ліпили баранчиків з дорослими також. Тут ціла історія про баранчика. Прийшов чоловік і сказав, що я ніколи не ліпив і в мене не виходило. Але якось він так подивився, взявся до роботи і вийшов ось такий класний баранець. Що думає? Оскільки дорослих було небагато, але дорослі, вони стають спокійніші. Вони заспокоюються, розслабляються. Можна сказати так, що вони переключаються на якийсь час, уходять під час ліпки в сам процес досягнення результату. От. У них покращується навіть настрій. Тобто воно, ліки, не ліки, щось таке. Тобто в теперішніх умовах це дуже корисна і хороша річ. Це відпочинок. Що змінилось в мені? Мабуть, я пережив багато емоцій. Перших 2 тижні це була агресія. Я зрозумів, що якби я побачив колону військових полонених російських, я б їх просто розстріляв би. Це перших 3 заняття, мабуть. Була втома, багато втоми, бо все-таки, коли працюєш з людьми, багато віддаєш. От. І перші тижні я дуже втомлювався. Зараз
простіше втягнувся, заспокоївся, став спокійніший. Краще розумію дітей і простіше почав спілкуватись з ними. Легко, більш легко знаходжу з ними спільну мову. Ми вміємо тепер, я з ними вмію домовлятись, знаходити згоди. От. Що ще змінилось в мені? Я підняв рівень ліплення, адже це трошки більше 3 місяців. Кожний тиждень я безперервно ліпив. Я придумував героїв, проліплював їх. Оцінював, чи буде важко це для дітей, адже діти були різного віку, від 4 до 12 років. От. Взагалі такий інтервал в віці, це не просто проводити заняття, тобто треба було встигнути дати завдання меншим, так, щоб вони змогли зробити, і складніше завдання старшим. І, тобто це вплинуло на рівень мого ліплення. Я почав дуже швидко ліпити. Просто шматок. Діти ліпили багато всякого. Зброя. Навіть ліпили кров. А я б просто замішав чорний і червоний. Чорний – це смерть, біль, червоний – кров. Один з найулюбленіших персонажів, бо тут були теж позитивні дуже роботи, діти просто їх забрали, але ось ця чогось не зачепила. Людина-банан. Мені сказали діти, що це з комп'ютерної ігри. От, вона, але вона, він доволі симпатичний такий, в нього така посмішка ясна. І це якраз зліплено в період, коли діти стали дітями. Дітьми перестали бути дорослими. Мабуть, мир. Це якраз усміхнені діти. Радісні, нетривожні. Thank you.